Другий півфінальний матч студентської ліги між ЗНТУ та Дніпровською національною металургійною академією стартував у кращих традиціях підопічних Кирила Вікторова. Блискавичний ривок 8-0, створений двома Віталіями – Биковим та Тельчаровим, продиктував переможний темп. Однак невдовзі господарі дещо втратили початкову динаміку. Також щось трапилось із влучністю китків. Вважаю, що тоді до настрою виграли на виїзді 37 очков, і хлопці вже були впевнені з виходом в фінал, тому немножко не донастроїли. Суперник, в свою чергу, дуже удачно попав трьохочкові броски, десь з сопротивлением. Тому, скажімо так, вони тримались на плаву першу половину. Желання було, а от іменно командної роботи не вистачало. Я вважаю, що іменно це ми і повинні вибратися ще гри. Іменно більш сконцентрованіше грати. Втім, все це не завадило чинним чемпіонам виграти першу половину зустрічі – 52-36. А після великої перерви гра машинки нарешті набула взаєморозуміння та злагодженості. Після цього відбирання та підбирання м'яча, результативні завершення м'ясорубок у фарбі стали виглядати чимось легким та невимушеним. І, звісно ж, куди без улюбленого смаколика для місцевих баскетбольних гурманів. Цього разу пригостив Яков Тітов. За кілька миттєвостей – ось такий результативний політ Романа Морозова. За цих умов залишок часу був чистісінькою формальністю. Тепер на команду Кирила Вікторова чекає останній іспит у сезоні – фінальна гра із Сумським державним університетом. В прошлом году с ними встречались, они были не в полном составе. Сейчас у них состав оптимальный, они прошли все команды очень уверенно. Очень сильная команда, ряд игроков играли в суперлиге, ряд игроков в высшей лиге. Но есть два лидера, это Кожемякин, который провел весь сезон у нас в БК Запорожье. Есть Новиков, пятый номер с хорошим дальним броском. Они, скажем так, больше всего на себя берут, ну, большее количество атак совершают и большее количество очков набирают. Тут надо справляться с этими ребятами. Не побавимся, наоборот, еще больше желания появилось выиграть. Чем сильнее соперник, тем интереснее играть, я считаю. И тим більше ми можемо доказати Україні, що ми намного сильніші і можемо зайняти перше місце, я вважаю. Сподіваємось, що приголомшлива перемога над дніпрянами 103-63 стане психологічним оплотом для запоріжців у матчі за золото. Дата проведення фінального двобою наразі уточнюється. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z.